На щотижневій нараді при міському голові, що відбулася 21 жовтня у виконкомі, обговорили низку важливих питань. У вступній промові міський голова ще раз наголосив, що мешканці будинків мають можливість самостійно зменшувати теплопостачання або ж взагалі вимкнути його за потреби. Звичайно, ми можемо зупинити котельню взагалі, але для цього треба виконати ряд технічних регламентів, якщо ми хочемо зберігати гарячу воду, щоб перейти на літнє споживання. І ці регламенти вимагають часу, якого сьогодні немає, тому що через 6 днів вже мінуси в ніч. В день ще буде плюс, плюс за 10, а вночі вже мінус. Або взагалі зупинити котельню, тоді не буде гарячої води. А так ніхто не хоче. Каже, ні, гарячу водичку залишити. Вже 3 роки назад ми зробили все для того, щоб всім людям було дуже комфортно. Ми встановили лічильники на кожен житловий будинок. І сьогодні кожен житловий будинок має можливість і право відключитись, зупинити подачу теплоносія в систему теплопостачання по кожному будинку. Це зробити доволі просто технічно. Ми беремо на себе цю частину витратну, а для підприємства теплопостачального це дуже невигідно, але ми готові на це. Але це не просто зробити політично і юридично, тому що треба згода мешканців. Треба згода мешканців. От в цьому і є вся проблема, яку ми сьогодні бачимо. Тому що люди, які звертаються про відключення, кажуть, так ні. Ми знаємо, що якщо ми самі відключимо, то у нас є ті, хто проти цього. Тому ці люди, які є уповноваженими по будинкам і беруть на себе цю відповідальність, вони великі молодчаги. Їм велике дякую за те, що вони мають цю відповідальність, що вони мають цю сміливість взяти відповідальність за весь будинок і регулювати. Це не так просто. Також Юрій Фомічев пояснив, чому так повільно реалізуються проекти за кошти від будівництва ЦХЯТО. Так, першу школу, слава Богу, завершуємо заміну вікон. Друга школа в ремонті, парканчики ремонтуємо, пандус розпочали в ЦНАПі, слава Богу. Але з липня місяця підписані договори на реконструкцію дороги Славутич-Якір. Підрядника немає до цього часу, він не зайшов на виконання робіт, тому що немає підписанта, який би підписав платіжку на аванс. А без авансу зрозуміло, що асфальт безкоштовно ніхто не дає. НАЕК профінансував ще в травні місяці всі ці договори. Гроші на рахунку в департаменті регіонального розвитку обладміністрації. Договори підписані, і роботи не виконуються. Як так можна працювати? Оце результат, це ефективність роботи. Інша сторона – проведення тендерів на виконання інших проєктів. А це й димова труба, яка у нас практично в аварійному стані, і ми війшли з великим ризиком в опалювальний сезон, сподіваюся, завершимо його. Але наступний точно вже не розпочнемо. Це стадіон, покриття на який лежить більше року, і не можуть тендер провести. 5 разів оголошують тендер, 5 разів відміняють, бо немає відповідної кваліфікації у учасників. Тому це безглузда бюрократія, вона абсолютно ні до чого. Хочете перевірити кваліфікацію, для цього є абсолютно зрозумілі, нормальні методи перевірки. 5 разів відміняють тендер. Оголосили, провели, відмінили. І так декілька разів. І черговий сезон завершив. Бо це тепло, воно ненадовго. 21 жовтня, шановні. Тому результати для Славутича ми справді за ці 100 днів і за останні півроку не побачили в роботі обласної адміністрації. Міський голова висловив своє невдоволення ситуацією, що склалася навколо басейнів «Дельфін» та «Лазурний» та роботою керівництва КП УФК СТ. Літо красне пропіло, тут точно. Чого в червні не подумали, я не знаю. Але в вересні мені повідомили, що можемо оновити чашу басейну, бо вона вже не в гарному стані і краще б її підремонтувати. І є технологія покрити акрилом, за 2 тижні запустимо басейн. Окей, 2 тижні зупиняємось, чекаємо, не починаємо сезон басейну, лазурний має на увазі. Покриваємо акрилом. В кінці минулого тижня з'ясували, що 2 тижні акрил тільки сохне, да, все нормально. Але ще місяців півтора треба на підготовчі роботи. Раніше грудня місяця можемо тоді запустити басейн. Кому він в грудні вже треба? Вже треба думати про наступний сезон, Сергій Віталійович. Це непрофесіоналізм повний в підході до своєї роботи. Басейн запускаємо, Славутичанам
на телебаченні інтерв'ю дасте і поясните, чому ви так вчинили. А мені соромно за нас. Такого непрофесійного підходу більше не повинно бути. Не лише в частині басейну. Благоустрою території, виконання інших робіт. Якщо щось виконуємо, то виконуємо це якісно. Скажем, этот процесс занял достаточно долгий период времени, и мы вынуждены были отказаться на сегодняшний день от проведения этих ремонтных работ для того, чтобы обеспечить людям, ну, так сказать, комфорт, то есть предоставить этот бассейн в рабочем состоянии. Иначе нам бы пришлось ждать еще полтора месяца, возможно, да. Ну, к сожалению, и в социальных сетях я обратил внимание, и так в обществе, витает такая информация, значит, что во всех бедах виноват руководство УФКСТ. Значит, по данной ситуации прокомментирую свое видение, значит, и я согласен, что возможно где-то это не профессионализм или еще что-то, но если есть более, скажем, энергичные, что ли, люди в этих, так сказать, в отчасти авантюрных принятие решений, то я готов уступить место. Предлагайте варіант. А басейн буде працювати в понеділок, так що просимо. Обговорили на нараді шляхи розвитку туризму, що може стати непоганою платформою для поповнення бюджету. Керівники комунальних підприємств звітувалися в робочому порядку. Серед багаточисленних питань, що розглянули, були проблеми з протирадіаційними укриттями, які наразі в незадовільному стані, санітарний стан ринку та боротьба зі стихійною торгівлею. Також міський голова дав доручення КП ОЖКГ та КП «Славутичводоканал» спростити систему передачі показників, бо віднедавна славутичани мають передавати показники лічильників гарячої води одразу у два КП. Директор КП АРР запросила славутичан до участі у безкоштовному навчально-просвітницькому бізнес-тренінгу. Для славутичан, для всіх, хто хоче, ці бізнес-тренінги абсолютно безкоштовні. Група набирається до 20 осіб і тренінги проходять в Офісі підтримки громадських ініціатив. Розклад підлаштовується під охочих, тобто якщо ну, традиційно в 9 годин починається, о 9 ранку, але якщо, наприклад, наша група підприємців на цьому тижні планує взяти участь в такому тренінгу, то ми під них підлаштовуємося, під їхній розклад роботи і проведемо це по обіді. Це, в першу чергу, піднімає тему розвитку ваших бізнес-навичок, але і для вашого особистісного розвитку це також буде дуже корисно. Щоб потрапити на тренінг, можна записатися за телефоном 222-50. Це телефон Офісу підтримки громадських ініціатив. Директор відділу культури та релігії наголосила на тому, що в місті проходить чимало культурних заходів, рекламу яких можна знайти на вулицях міста і у своєму смартфоні. Про успіхи спортивної молоді звітувалася Лідія Шаніна. Директор Палацу дітей та молоді розповіла про культурно-просвітницькі поїздки вихованців та їх успіхи у конкурсах на виїзді. Про здобутки учнів у навчанні звітувалося Управління освіти і науки. Марина Здимовська донесла інформацію про санітарно-епідеміологічний стан в місті та закликала зробити щеплення проти грипу. Також на нараді прозвучала інформація від пенсійного фонду щодо заборгованості по виплатам та інформація щодо ситуації із безробіттям. Всі комунальні підприємства продовжують роботу в штатному режимі.